У Києві застрелили радника директора «Укрспирту» Віктора Панкова. Близько 8 ранку в Дарницькому районі чоловікові кілька разів вистрелили в спину. Стріляли з машини червоної «Ауді». У столиці оголосили план перехоплення. Свого часу Панков очолював держпідприємство «Укрспирт». Серед версій поліції, зокрема, і його професійна діяльність, повідомив радник голови МВС Антон Геращенко.